COVID знову ставить рекорд. Завчора в Україні виявили понад 34 тисячі інфікованих. Померло 144 людини. Найбільше нових хворих у Києві, на Львівщині, Прикарпатті та Одещині. У поліклініках черги захочуть зробити тести. Проте очільник МОЗ Віктор Ляшко сьогодні запевнив, що локдаун запроваджувати не збираються. Останні новини з регіонів далі у репортажі. Готуйте документи, проходьте, будь ласка, роздягайтеся. Ці двері у столичній поліклініці майже не зачиняються. Цього тижня охочих здати ПЛР вдвічі більше. Якщо раніше тут щодня робили 150 тестів, то нині 300. Така ж ситуація в інших лікарнях. Напередодні у Києві зафіксували рекордну кількість нових інфікувань за останній рік. Більше 2000. Все частіше вірус вражає дітей. Понад 500 випадків. Водночас лікарі закликають хворих не зволікати і одразу звертатися до медзакладу. Переконують, тестів вистачає. Якщо бригада спостерігає картину, що збільшується кількість осіб, які прийшли для забору ПЛР, адміністрація приймає рішення задіювати дві чи три бригади. І тому черг як такових майже немає. Рівненщина у червоній зоні. В обласному центрі напередодні ковід виявили майже у 1800 жителів. Тому правоохоронці вийшли у рейди, аби перевірити, чи всі працівники закладів і відвідувачі мають сертифікати про щеплення. Штраф за їх відсутність – 17 тисяч гривень. Є люди, кажуть, що ми не маємо права. Відмовляються і виходять з магазину. Ну, тобто не заходять в магазин так. Є люди, які кажуть, що ми не маємо права, що це все незаконно. Ми їх просимо звернутися в органи влади. У нас були випадки, коли громадяни, можливо, десь трішечки агресивно реагували. На сьогоднішній день ми пройшлися, ми побачили, що громадяни вже готові до таких перевірок. А це вже Вінниччина, регіон за крок від червоної зони. Деякі громади вже відправили свої школи на дистанційку. В області вже 3 тижні поспіль щодня більше 1000 нових інфікованих. В опорних лікарнях встановлюють кисневі станції, активно закуповують концентратори. На сьогодні щодня виклики швидкої сягають до 100-120 за добу. На сьогодні завантаженість ліжок становить 40%. Ми розгорнули ту кількість ліжок, яка була і в попередню хвилю. Нова ковідна хвиля накрила й Одещину. За останню добу в області виявили 2406 нових випадків. Серед хворих багато медиків. Тож в області збираються формувати резервні групи ковідних лікарів та реаніматологів, які зможуть їх замінити. Ситуація у нас нестабільна. Йде рост заболіваємості. Водночас у МОЗ пік нової хвилі прогнозують вже наступного тижня. У відомстві вкотре нагадують про вакцинацію. Мовляв, ця хвиля вже демонструє її ефективність. Кількість смертей і госпіталізованих щодня вдвічі менша, ніж було раніше. Олег Корнієнко, Катерина Курбанова. Факти. ICTV.